my friend. Привіт, друже. Саме так я до тебе буду звертатись кожного нашого уроку, тому що ми вже вивчили, що hello означає привіт. А яке ще слово означає привіт? Правильно, hi. Hello або hi. Сьогодні ми будемо знайомитися з нашими головними героями книги. Крім Смайлін Сема, нас ще буде супроводжувати у вивченні англійської мови двоє хлопчаків та двоє дівчат. Давай з ними познайомимося. Вправа 1, сторінка 10. Слухай та показуй. Я тобі допоможу зараз цьому. Hello, I'm Liz. Hello, I'm Nick. Hello, I'm Ben. Hello, I'm Vic. Так. Хто ж це такі? Давай ще раз я тобі зараз прочитаю. Hello, I am Liz. Привіт, я Ліз. Hello, I am Nick. Привіт, а я Нік. Hello, чорнявий хлопчик говорить. Hello, I am Ben. Привіт, я Бен. Hello, I am Вік. Привіт, я Вік. Давай ще раз повторимо ці вирази. Повторі за мною. Hello, I am Liz. Hello, I am Liz. Вираз I am Liz перекладається я Liz. Hello, I am Nick. Hello, I am Nick. Hello, I am Ben. Hello, I am Ben. Hello, I am Vic. Hello, I am Vic. Давай ти ще раз прослухаєш те, як дітки вітаються, та покажеш на кожного, як кого звати. Hello, I'm Liz. Hello, I'm Nick. Hello, I'm Ben. Hello, I'm Vic. Таким чином ми з тобою вивчили, що цю дівчинку звати Ліз, хлопчика Нік, цього хлопчика Бен і цю дівчинку чорняву Вік. Вправа 3. Покажи та скажи. Це Ліз. І вона говорить «Hello, I'm Liz». А що говорить цей хлопчик? А цей хлопчик говорить «Hello, I'm Nick». Hello, I am Ben. Hello, I am Vic. Спробуй себе назвати. Hello, I am Толя, наприклад. Hello, I am Віка. Hello, I am Вася. Hello, I am Коля. Переходимо до робочого зошиту. А в робочому зошиті на тебе чекає цікаве творче завдання. Необхідно намалювати себе або приклеїти фото. І назвати своє ім'я. Намалюй тут свій портрет та скажи «Hello, I am» і напиши ім'я. Якщо ти не знаєш, як писати своє ім'я, і взагалі не знаєш, як ще писати і що робити, можеш сказати це просто усно. У будь-якому разі завжди можеш звернутися до мене або у скайпі, або у приватному месенджері. Я тобі залюбки допоможу написати твоє ім'я англійською мовою. Отже, сьогодні ми з тобою навчилися знайомитися і говорити, як тебе звати. Повторили ми з тобою вітання, hello,
і повторили, вивчили таку фразу, як I am Nick, I am Vic. Також ми познайомилися з героями нашого підручника. Тому на сьогодні все. Зустрінемося наступного разу. Бувай!